Успіхи підприємства визначаються успіхами споживачів. Це головний принцип, що ним керуються на провідному українському підприємстві сільськогосподарської галузі – Ізюмський комбінат хлібопродуктів. Це дочірнє підприємство найбільшого сільгосптовариства країни – Державної продовольчо-зернової корпорації України. Як же вдається Ізюмському комбінату хлібопродуктів під час економічної кризи не тільки витримувати жорстку конкуренцію, а й процвітати та розвиватися? Звернімося до першоджерел. Історія комбінату почалася чверть століття тому, як всесоюзне будівництво комбікормового заводу. Менш ніж за 4 роки на чехословацькому обладнанні було зведено завод, який за потужністю мав лише кілька конкурентів в усьому Радянському Союзі. У комплексі із комбікормовим заводом було побудовано 5 багатоповерхових будинків на 160 квартир, дитячий ясла-садок на 140 місць для дітей робітників заводу, а жителі навколишніх сіл, майбутні заводчани, змогли газифікувати власні будинки. Тож підприємство можна сміливо назвати районотворним. Тоді на будівництво приїздили студенти Одеської академії харчових технологій, серед них – Візхан Ісламов. Саме він у 2007 році очолив Ізюмський комбінат хлібопродуктів. Так стали називати комбікормовий завод, коли до нього доєдналися 2 хлібоприймальні підприємства. Крім виробництва комбікормів, сьогодні підприємство займається заготівлею, зберіганням та переробкою зернових і олійних культур. Та про все за чергою. Неоднозначні 90-ті, перехід на ринкову економіку, суцільні експерименти та бізнесовий шлях на помацьки. А кінець 20-го століття відзначився зерновою кризою. Проте немає перепон на шляху упевненого кроку. Вже у перший рік 21-го століття Ізюмський комбінат хлібопродуктів увійшов до складу асоціації «Харків-Птахопром» і почався відлік упевненого розвитку із детальним розумінням напрямків. Співпраця із підсобними та фермерськими господарствами. Спеціалісти та активісти виробництва по крупицях збирали безцінний досвід, який, до речі, сьогодні самі передають охочим. Адже численні семінари та конференції наразі проводяться на базі Ізюмського комбінату хлібопродуктів. А тоді, завдяки участі у подібних заходах та новим ідеям, було придбано та змонтовано установку дезінфекційної обробки автотранспорту. Він доставляє сировину на підприємство з усіх куточків України, а це, в свою чергу, дозволяє підтримувати санітарний стан продукції на найвищому рівні. 2005 року було збудовано і введено в експлуатацію електромеханічний пробовідбірник «Кракораф». За його допомогою проводиться відбір проби з автотранспорту. Проба масою 500 грам відбирається із зерна на глибині в 1 метр. Це вельми важливо для великих зерен – кукурудзи чи гороху. Завдяки агрегату набагато швидше проводиться відбір проб та їхній аналіз за усіма показниками. Зважується продукція на автомобільних вагах, які переобладнані із механічних в електронні. Вантажопідйомність – 60 тонн. Залізничні ваги дозволяють зважувати до 1,5 тонн. Кожен етап роботи підприємства не лише контролюється із боку керівництва, а зазнає особистої уваги та безпосередньої участі. Кожен із працівників бере участь у виробництві не лише на окремому ввіреному йому етапі. Усі працівники розуміють колективну відповідальність за якість виробленої продукції. Відтак не дивно, що підприємство постійно розвивається та вдосконалюється. І зовсім не дивно, що 2006 року підприємство проходить першу атестацію за стандартами ISO 9001. Це складна система стандартизації, у якій викладені вимоги до системи управління якістю в організації. Найголовніший принцип управління якістю – це орієнтація на споживача, а також перевіряється якість виробництва на різних етапах – закупівля сировини, її приймання, складування та зберігання, створення рецептури, управління виробничим процесом тощо, а також принцип постійного покращення виготовленого продукту. Тож ані на мить не припиняється і досі процес крокування у ногу із часом. 5 років тому було закуплено серію нового обладнання для виявлення мікотоксинів у групах зернового походження та комбікормах. Понад чверть століття Ізюмський комбінат хлібопродуктів розвивався, творив власну історію, постійно удосконалюючи вироблену продукцію. Настільки успішна діяльність просто не могла б залишитись поза увагою експертів. Відтак підприємство було багаторазово відзначено численними нагородами, дипломами, грамотами. Стабільно протягом 8 років підприємство одержує диплом переможця у державному конкурсі «Кращий вітчизняний товар року». 2011 року комбінат одержав зірку якості як переможець національного рейтингу якості товарів та послуг. Але повернімося до виробництва. Одним із основних видів діяльності Ізюмського комбінату хлібопродуктів є виробництво повнораціонних комбікормів для усіх видів сільськогосподарських тварин.
Технологія їх виробництва постійно розвивається і удосконалюється. Увесь технологічний процес автоматизований і виконується під управлінням спеціалізованого комп'ютерного програмного забезпечення. Це гарантує високий рівень точності дотримання усього технологічного процесу виробництва високоякісних комбікормів, що повністю задовольняють потреби тварин. Експерти наголошують, що комбікорми, вироблені на Ізюмському підприємстві, це екологічно чистий продукт, який не містить антибіотиків, гормонів чи штучних стимуляторів росту. Виробничі площі Ізюмського комбікормового заводу включають у себе елеватор у комплексі із зерносушаркою, 8-поверховий виробничий комплекс технологічного призначення, об'єднані із силосами для зберігання незернової сировини і дозаторними розподільниками, складськими приміщеннями для зберігання готової продукції та зручними майданчиками для навантаження на автомобільний і залізничний транспорт. У виробництві застосовуються як стандартні рецепти, так і рецепти, розроблені для конкретного споживача з урахуванням індивідуальних факторів годівлі та утримання тварин, які існують на підприємстві замовника. Розрахунок рецептів проводиться за допомогою спеціалізованої програми «Кормоптима» виробництва фірми «Корморесурс». Ця програма використовується на більшості провідних підприємств як України, так і Росії, Білорусі, Казахстану та багатьох країн СНД, що працюють на ринку виробництва комбікормів та інших хлібопродуктів. Виробничо-технічна лабораторія виконує одну з найголовніших ролей у процесі виробництва комбікормів і білково-вітамінних добавок. Лабораторія укомплектована різними експрес-аналізаторами, надточним німецьким обладнанням з визначення вмісту сирого протеїну, сирого жиру, сирої клітковини, які відповідають вимогам стандартів ISO. До складу виробничо-технічної лабораторії входять мікологічна та токсикологічна лабораторії. Лабораторія Ізюмського комбінату хлібопродуктів виконує великий перелік послуг та експрес-аналізів. Проводяться лабораторні дослідження за показниками поживності зернової та незернової сировини, а також усіх видів сільськогосподарської продукції. Крім того, виконуються хімічні аналізи. Сьогодні Ізюмський комбінат хлібопродуктів пропонує споживачеві широкий асортимент продукції. Комбікорми повнораціонні для м'ясних та яєчних курей, курей несучок, корчат бройлерів, качок, півнів, індичат, гусей та перепелів. Крім того, повнораціонні комбікорми для великої рогатої худоби та свиней, поросят та баранів, молодняку овець, телят, дійних корів, кроликів. Пропонують на підприємстві комбікорми повнораціонні для ставкових коропових риб усіх вікових груп. На Ізюмському комбінаті можуть виготовити за потребою замовника білкові вітамінні добавки для тварин і птахів, а також гранульовані висівки. Готову продукцію можна забрати на власному транспорті або ж скористатися із потужностей комбінату – напівпричіп-цистерна. Не варто забувати і про відвантаження залізничним транспортом. Ізюмський комбінат хлібопродуктів має усі технічні можливості для виконання транспортування, пакування готової продукції підприємства, а також продукції замовника. Хіба можна уявити більш вдале поєднання піклування про виробництво та споживача? Тож підіб'ємо підсумки. Отже, Ізюмський комбінат хлібопродуктів надає висококваліфіковані послуги для великих і дрібних агропромислових підприємств, сільськогосподарських виробників, тваринницьких ферм. Хлібоприймальне підприємство займає територію 5 гектарів землі, де розміщено 9 зерносховищ загальним обсягом зберігання 24 тисячі тонн. Власні під'їзні залізничні колії дають можливість приймати і відвантажувати зернові культури автомобільним і залізничним транспортом. Навантаження у вагони здійснюється 2 лініями до 8 вагонів на добу із подальшою відправкою на портові елеватори або місця замовника. При надходженні зернових культур виконується обробка за наступною схемою. Проводиться відбір проб автоматичним пробовідбірником. Автотранспорт зважується на електронних автовагах. Через 4 точки автомобільних розвантажень зерно надходить у зерносховища. Для підробітку, сушіння та очищення зернових використовуються 2 очисні башти – Потокова та Аканська. Для фасування продукції на комбінаті використовується спеціальна пакувальна техніка, яка дає можливість швидко виконати фасування у різну тару 5, 10, 20, 25 кг. І можна з упевненістю та без перебільшень сказати, що продукція Ізюмського комбінату хлібопродуктів – цілком натуральний та екологічний продукт. Він не містить ані гормонів, ані антибіотиків чи штучних стимуляторів росту. А це – запорука досягнення максимальних результатів виробництва високоякісного м'яса, молока та яєць. У нас є багато. Потребитель, ну главный такой потребитель на сегодняшний день – это Ахачанская птицфабрика, Диановская птицфабрика. Ну и много мы делаем для населения. Это вот Слобожанщина, Полтава, Донецкая область, Луганская область, Крым и Запорожская область, и Сумская частично. Мы вот много делаем, где-то средний у нас выходит, где-то в районе 5000 тонн комбикорма мы делаем. Из хороших хозяйств, которые получают достойный результат – это
Купинская, это Мрия, это Ватутина, это Туречная Родина. Это те хозяйства, которые можно гордиться, что они получают, чуть с нашей помощью хороший результат. Враховуючи усе назване, досить складно сперечатися з тим, що співпраця з таким підприємством, як Ізюмський комбінат хлібопродуктів, це запорука успішного розвитку сільськогосподарської України. Підприємство, маючи неабиякий попит серед кмітливих споживачів, запрошує до співпраці тих, хто поділяє чи не найголовніший принцип Ізюмського комбінату хлібопродуктів. Економічне зростання та одержання прибутку має відбуватись виключно завдяки зміцненню довіри та порядності у ділових стосунках.